10 ранку. До окружної виборчої комісії прибувають два автомобілі державного спецзв'язку у супроводі охорони. В одній автівці бюлетні партійні, в іншій – мажоритарні. Майже усі члени комісії виходять на вулицю, аби розвантажувати машини. Жінки мають привілеї. Буду чоловіки носити. Члени комісії. Справа чоловіча. Так. Ми просто будемо спостерігати за цим процесом. Утім, уся затримка за правоохоронцями, бо закон вимагає їхньої присутності. Однак попереджені заздалегідь міліціонери з візитом не квапляться. Тому одні влаштовують затяжні перекури, а голова комісії нервує та постійно телефонує до відділку. За годину нарешті з'являються доблесні міліціанти. Можна розвантажувати. Утім, до роботи беруться працівники спецзв'язку, сторонніх не допускають. Всього необхідно перенести майже 700 пачок вагою до 5 кілограмів. В кожній близько 500 бюлетнів. За діями вантажників пильно стежать члени ОВК та спостерігачі. На кожній стадії виборчого процесу можна назвати декілька випадків і можливостей порушення. Саме на цій стадії конкретних повідомлень не було, але, звичайно, все ж таки цю стадію треба контролювати, оскільки відбувається фізичне передання бюлетнів. І на цій стадії можливо і зникнення певної частини бюлетнів, чи пошкодження їх. Цим процесом потрібно слідкувати, цим ми і займаємося. Усі бюлетні зносять до спеціальної кімнати, яку згодом правоохоронці опечатують та охоронятимуть до четверга. Кожну пачку ретельно перевіряють та сортують. Зараз сортуються бюлетні по нумерації дільниць, щоб завтра було легше дільницям видавати. Буде перше в нас видаватися Залізничний район, потім Шевченківський. Процедура передачі бюлетнів займає до 2 годин. Якщо раптом якась пачка виявиться пошкодженою, то її забракують і не прийматимуть. Згідно постанови ЦВК, якщо порушена цілісність пакета, ми пакет оглядаємо, запечатуємо знову ж в таку саму бумагу, складаємо акт, ставимо печатку і відправляємо назад. Таким варіантом. Підписуються теж всі наші члени комісії. А вже у четвер усі бюлетні у недоторканих пакетах розвозитимуть по дільницях. За словами спостерігачів та довірених осіб, на цій стадії порушень майже не буває. Головне дійство завжди відбувається безпосередньо на дільницях. Саме там розкриватимуть запаковані бюлетні. Бувають випадки, що у пачці замість задекларованих, приміром, 500, налічується 450 виборчих аркушів. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.